У нас виписано більше 1300 хворих. Померло 96. 105 хворих були заінтубовані. Вижило 12. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація у вас в лікарні? Скільки хворих, скільки важких хворих, скільки з них на Шевелі перебуває? На сьогодні на ранок у нас 71 хворий, і до цього часу поступило ще 5 хворих. При тому, що розміщено 120 ліжок, отже, рівень заповненості нашого стаціонару ковідного 60%. 10 реанімаційних ліжок, всі 10 ліжок реанімаційних заповнені. 4 хворих знаходяться на штучній вентиляції легень через трахеостому. Серед інших хворих ми маємо майже 50 хворих, це кисневозалежні хворі. Це хворі, які знаходяться на кисневій підтримці. Середньої ступеня важкості і важкі. Скільки серед них є вакцинованих? Чи є вакциновані взагалі серед Є них? декілька хворих, я зробив статистику за останній місяць, у нас закінчується місяць. В цьому місяці ми виписали 135 хворих, 9 із них були вакциновані 2 рази. І 7 чоловік були вакциновані 1 раз. Ну, 1 раз це не вважається. Люди вакциновані – це взагалі самий небезпечний варіант. Коли людина вакцинується першою дозою вакцини і в той час заражається ковідом. От за місяць скільки було хворих за місяць і скільки із них вакцинованих? 135, 9 вакцинованих. Ми маємо, 6-7%. 6-7%. При тому серед померлих і немає жодного вакцинованого пацієнта. І реанімації? В реанімації також. Також не було Немає. От на вакцинованих. сьогодні з 10 реанімаційних жодного вакцинованого. А чи попадалися вам, можливо, вже люди, які мали куплену довідку? Чи був такий випадок? Чи зізнавалися? Я про це не знаю. Розумієте, я ж про це не знаю, але і мені здається, що коли людина хворіє після вакцинації, це є причина для того, щоб розібратися в даній ситуації. Вона дійсно була щеплена чи ні? Тобто ви передаєте цю інформацію? Ні, ми її не передаємо, але я вважаю, що це може бути предметом для уточнення, достовірна довідка про вакцинацію або ні. Ну, зараз у нас осінь прийшла, і ми вже бачимо, що була весною хвиля, була минулої осені хвиля, і зараз є хвиля. Тобто вже можна говорити так, що ковід, він хвилями надходить, так? І це означає, що весною нас так само може вже чекати хвиля чергова при такому рівні вакцинації. Я вам скажу відверто, я не епідеміолог, мені б не хотіло ситуацію якусь говорити, що буде далеко в майбутньому. Для мене, як для клініциста, як людина, яка керує клінічним закладом, найважливіше пережити цю хвилю і зробити нашу допомогу ефективною. Оце моє основне. Звичайно, ковід, він, як і будь-яка інша вірусна інфекція, вона має свою сезонність. І ця сезонність співпадає із підвищенням гострими респіраторними вірусними інфекціями та грипом. Це весна і осінь. Отже, теоретично це можливо, але давайте пережиємо цю осінь. З досвіду ви вже бачите, що воно так і є, бо літом нас не було взагалі захворювань. Так, я з вами згоден, але говорити про якийсь великий досвід у цьому плані не приходиться. Ми ще немає 2 роки, як ми працюємо з цією дуже небезпечною інфекцією. Якщо повернутися до вакцинації, то, на вашу думку, вакцинація – це панацея? Чи це як запобіжник для того, щоб від важких ускладнень, від важкого захворювання, перебігу захворювання? Ну, часто, якщо вдатися в історію, то часто людство перебороло інфекційні захворювання саме після того, коли знайшло адекватну, достовірну і ефективну вакцину. Сьогодні ми маємо декілька вакцин, але я все-таки не можу вважати ефективність цієї вакцини як панацея. На превеликий жаль, вона не гарантує від зараження. Вона гарантує як правило, від важкого перебігу. Тому до того часу, поки ми не знайдемо, у світі не буде синтезовано препарат, який саме для ковіда є пагубний, до того часу кращого, аніж вакцина, у нас нічого немає. Чому, як вважаєте, чому такий низький рівень вакцинації серед закарпатців, серед українців? Чому є ніби дуже докази, так, що люди менше хворіють, легше переносять, і все одно є оцей скепсис, і чому не вакцинуються? Взагалі Україна досить пізно вступила в цей етап вакцинації.
порівняно з Західною Європою і з Сполученими Штатами Америки. Тому зараз останнім часом також вирішила ця робота, але все-таки показники низькі. Погано те, що Закарпаття є на третьому місці ззаді, після Луганської і Донецької областей. І ця тенденція продовжується. Чому така причина? Я десь думаю над цим. Ну, одна із причин Закарпаття – це є область, де дуже переважна більшість сільського населення. Сільське населення по традиції вакцинується важче, аніж міські жителі. Для того є багато різних причин. І інформаційні навантаженість, і якісь предрассудки, і санітарна культура. Має значення, чому Закарпаття в нас, ми є релігійний район. Я думаю, що певні конфесії, певні релігійні напрями також не завжди сприяють вакцинації. А як вам приклад Моршина? От зараз декілька днів вже нашумівша історія, що в Моршині практично не хворіють через те, що там вакциновано 73%. Ну, це гарний приклад. Це гарний приклад. Я думаю, що це гарний приклад для наслідування. Єдине, що я точно знаю, пане Юрій, знаєте, коли ще й вакцини не було, я не міг дочекатися, коли вже буде вакцина, щоб могли вакцинуватися мої співробітники і ті люди, які хочуть вакцинуватися. Коли вона появилося таке бажання насильницьке всіх привити для того, щоб не було цієї захворюваності. А вже маємо майже дворічний досвід боротьби з ковідом. Я прийшов до висновку, що агітація за вакцинацію, вона повинна бути дуже лагідна. Дійсно, вакцинація повинна бути добровільна. Але чим більш агресивно ми проповідуємо вакцинацію, тим більше агресія з боку антивакцинаторів. Тому тільки переконанням. Тому, якщо ви говорите за Моршин, це дуже гарний приклад. Своїм прикладом показати, як можна побороти цю недугу. Як зараз з забезпеченням лікарні? Чи вистачає всіх ліків, чи вистачає кисню, чи вистачає обладнання для того, щоб лікувати хворих? Вже пройшло 2 роки. Обладнання нам вистачає. Ми маємо достатню кількість ШВЛ, ми маємо обладнання, відсмоктувачі, наркозно-дихальні апарати, інфузомати, але напроти цих 2 років настільки інтенсивно ми використовуємо це обладнання, яке потрібно вже ремонтувати, бо пройшли всі терміни гарантійні, а також потрібно поновлювати все це обладнання, яке ми забезпечилися. Ми маємо гарні препарати для діагностики, комп'ютерну томографію, ми маємо ендоскопічну техніку, хороші лабораторні послуги, тому я вважаю, тут у нас все добре. Що стосується з киснем, знову ж таки, на сьогодні ми забезпечені. У нас працює станція киснева потужністю 300 літрів на хвилину. Ми маємо в резерві 105 балонів кисню. На сьогодні 90 з них заповнені. І ми маємо велику кількість кислородних концентраторів 10-літрових і 4 20-літрові. Отже, ніби все нормально. Але ми продовжуємо йти в епідемію, ми знаємо, що ситуація буде погіршуватися. І вже до кінця року ми плануємо додатково, вже маємо для цього кошти і проєктно-кошторисну документацію з експертизою. Ми завершимо розводку на 65 кисневих місць, точок. І будемо забезпечені ще однією 300-літровою станцією. Це буде до кінця року. Надіюся, що з тими потужностями, які ми маємо сьогодні, ми дотягнемо до цього часу. Розуміло. Як дельта взагалі відрізняється, чим відрізняється від попередніх штамів? Бо зараз вже практично більшість хворих – це хворі саме на штам дельта. Як піддається Уже й дельта плюс, тобто вже мутує навіть нові штами. Як взагалі медикаментозно лікування відрізняється від попередніх штамів? Краще ліки реагують, гірше реагують? Як хворі реагують на лікування? Протокол залишається той самий. Протокол по лікуванню ковіда залишається той, що був. Там ніяких новин у нас немає, але як ми бачимо клінічно, що хворі, їх, по-перше, дуже багато, і вони клінічно важчі. Саме страшне, що велика частина з них кисневозалежні. Це саме основне. Окрім того, з'явилися інші симптоми, ураження кишково-шлункового тракту. Це поноси, це нудота, це рвота. Появилися ці симптоми, але самий важкий симптом – це киснева залежність, і їх дуже багато. Саме киснева залежність і обумовлює важкість пацієнта і результати лікування. От у вас в лікарні найчастіше важкі хворі. Скільки хворих взагалі, на жаль, помирає, які інтубовані, які перебувають на ШВЛі? Дивіться, ми з квітня минулого року працюємо. У нас виписано більше 1300 хворих. Померло 96. 105 хворих були заінтубовані. Вижило 12.
Як лікарі справляються от з цим навантаженням моральним, фізичним? Ну, я знаю, що їм дуже важко, і як вони з цим живуть, як вони справляються? Дуже важко було на початку. Дуже важко було на початку, бо страх і паніка пацієнта передавалася на медичного працівника. Було надзвичайно важко. Але ми працювали командою, підтримували один одного. І на сьогоднішній день ми маємо дуже гарний колектив, який підтримує один одного, допомагає один одному. І на сьогодні все простіше. У нас немає дефіциту лікарів, які працюють в ковіді. У нас немає дефіциту середнього і молодшого медичного персоналу. Ми маємо. Це велике наше надбання. Я думаю, що такі згуртовані, як ми стали тепер, ми не були ніколи. Я горжуся нашою анестезіологічною службою, нашими пульмонологами, фтизіатрами, хірургами, параклініцистами, узістами, лаборантами. У нас гарний колектив. Проблеми на сьогодні з роботою немає. Ми навчилися, працювали в ЗІЗах, в засобах індивідуального захисту тривалий час. Дуже важко було літом, сьогодні в цьому плані трохи простіше, але це проблеми немає. Найважче лікарю, знаєте, що найважче лікарю? Найважче лікарю у цій всій роботі – це спілкуватися із родиною того пацієнта, якому ти не зміг допомогти. Оце дійсно найважче. Така доля була в мене вчора. Я вчора спілкувався із дочкою, мама якої померла у нас в реанімації. Було надзвичайно важко. І я при цьому спілкуванні, співчуваючи їм, я ж не можу сказати дочці, а чому ви не прийняли міри для того, щоб вакцинувати свою маму? Я це не міг сказати, оскільки в людини трагедія, людині важко на душі, і це дійсно важко. Це дуже важко кожному працівнику, який перший повинен повідомити сім'ю про те, що ми не допомогли. Що можете сказати тим людям, які не хочуть вакцинуватися, і як до них достукатися? Що б ви їм порадили? Ті, хто не хоче вакцинуватися, я би порадив їм робити те, що вони хочуть. Але маю одну просьбу – не рекламувати антивакцинальні настрої. Не хочеш вакцинуватися – не вакцинуйся. Але не наражай на небезпеку, не бери на свою душу гріх за інших людей.